Жіночка Ягода презентує досить цікавий сингл з незвичною назвою «Не до кохання», де піднімає тему нездорових стосунків. Ми з Ягодою на зв'язку, отож вітаємо. Дякуємо, що ви зараз з'явилися тут і ми зможемо поспілкуватися. Ви у Львові, так? Ми у Дніпрі. Я думаю, що так ми зближаємо наші пісні і стаємо зрозумілішими для наших слухачів та глядачів. Отож, це точно. Друзі, всім привіт, рада всіх бачити. Ось про цю пісню дуже вже зараз багато говорять, тому що «Не до кохання» така цікава назва. Чому вона виникла, хотіли би запитати. І чому саме ви з такою темою вийшли? Чи не є то вашим особистим досвідом? Це дуже важлива тема для мене, адже це пісня про перше кохання, про перші стосунки, які були не зовсім здоровими, так би мовити. Але на той момент про токсичні стосунки, як такі, дуже мало говорили, бо це було років 7 тому, і цю тему не піднімалася, вона не так була сильно піднята в суспільстві. І на той момент я навіть не розуміла до кінця, що це саме такі стосунки. Просто я відчувала, що мені максимально некомфортно і якісь недоречні коментарі, недоречна поведінка. Але я вирішила написати цю пісню як пісню спогад і пісню нагадування собі ще раз, що все можна пройти, якщо ти маєш таке велике бажання і любов до себе у тебе на першому місці, що дуже важливо. Тому, власне, ця пісня – це така пісня-спогад, автобіографічна пісня. Ну, ти знаєш, Ягода, дівчина з такою тендітною, ніжною статурою, от як в тебе, і говорить про такі токсичні стосунки, знаєш, тобі повірять, будуть розуміти, що справді не потрібно тримати ці стосунки, і не потрібно йти далі, а особливо надовго затримуватися, якщо у вас це є. Що саме ти хотіла написати і додати в цій пісні, щоб люди звернули увагу на цю болючу тему? Там є такі важливі рядки, з якої починається пісня. Ти мені казав, що я не створена для щастя. І от, власне, дуже важливо запам'ятати, що кожна людина приходить на цю землю, щоб бути щасливою. І ніхто не має права тобі сказати, що ти не створена для щастя. Ми зараз боремось за своє щастя. Кожна людина бореться за те, щоб щасливо жити в нашій країні. І це наша боротьба. Але кожен повинен боротися за те, щоб бути щасливим в стосунках, в житті, на своїй рідній землі. Тобто боротьба, вона зараз нас супроводжує. І ми всі заслуговуємо на щастя. Це головний такий важливий меседж цієї пісні. А ти щаслива людина? От як ти зараз себе відчуваєш? Мені здається, що зараз всі українці до кінця не можуть бути щасливими. І це факт. Йдуть різдвяні свята, так, ми прикрашаємо ялинку, але я ловлю себе на думці, я її прикрашаю, бо в мене маленька дитина, мені хочеться дати їй відчуття оцього свята, але я розумію, що я до кінця не можу почувати себе щасливою. І це, напевно, у кожного зараз так є, що воно трішки так, ну, щось не впускає. І це нормально, це нормально. Але я намагаюся в кожному дні знайти щось прекрасне, бо ми ж не знаємо, як буде завтра, як буде післязавтра, але відчуття повного щастя, я думаю, воно прийде тоді, коли ми переможемо. Безперечно, 100%. Ягода, але якби не було в тебе дитини, то як би ти розвивалася? От як ти думаєш, чи знаходила б ти сили в собі рухатись далі, чи знаходила б ти мотивацію, і як би ти себе уявляла, якби не це? Мені важко, мені дійсно важко уявити, тому що я, як творча людина, звісно, складно переживаю все це, так? І я розумію, що я приходжу додому, мене чекає ця маленька дівчинка, вона усміхається, і ти розумієш, що все можна пройти, і вона дає такої якоїсь сили, мотивації, віри в майбутнє. Тому я розумію, що ця вагітність, яка стала зі мною, ну, на 7-му місяці вагітності я була, коли почалась війна, так? Я розумію, що це все сталося не просто так. Це, напевно, десь там зверху так запланували для того, щоб я могла якось по-своєму пережити і пройти цей момент. Але ж ти бачиш, ти пишеш пісні на такі болючі теми все одно і видаєш їх саме зараз у війну. І тебе, мабуть, це теж бентежить зараз, бо раніше це був той період, який тобі довелося пережити.
пережити. Потім ти побачила, що є поштовх і що треба видавати вже пісні, тому що хто знає, як воно завтра буде. Тобто це якраз, мабуть, той стимул, який дає тобі зараз і можливості розвиватися, йти далі, і ти можеш себе показати суспільству, так? Звісно, я просто пам'ятаю, що коли почалась війна, я думала, що я не співатиму і не писатиму пісні. То було кілька місяців, коли я просто не могла написати навіть одного рядка. А вже коли народилася Діана, моя донечка, я написала першу пісню, таку як колискову, можна сказати, яка називається «Проліски». І з цієї пісні вже почалося знову моє друге творче життя, я знову почала писати. Тому для мене це була велика порція натхнення і поштовх. От як ти думаєш, зараз в Україні дуже багато є виконавців, які хочуть показати себе, які виходять з українським контентом на світову арену. Вони хочуть доводити усім, що ми можемо створювати якісний продукт. Але його багато зараз. І ми бачимо, що не завжди показуємо зараз ту якість, яку хотілося би бачити. Як ти думаєш, от скільки треба, щоб пройшло часу, щоб такий український контент зазвучав? І зазвучав так, як нам би це хотілося чути. Це нормально, в нас є багато дуже класного і дуже якісного контенту. Є контент менш класний і менш якісний, але він теж має місце бути, це нормально, тому що творчість, вона має бути різною. У всіх різний підхід, різні можливості, різне творче бачення, і це дуже добре. І нехай цього контенту буде якомога більше, щоб кожна людина могла знайти щось для себе потрібне. Але якісний, класний контент в Україні є. Та ж сама Даха Браха, яка на весь світ відома, яка дуже, дуже красивий, автентичний колектив. Так? Той самий Калуш, який виграв на Євробаченні. Так? Тобто в нас є багато якісної музики, і це класно. Як тобі зараз у Львові живеться і співається? Чи є можливість виходити з концертами? І чи ти можеш взагалі себе проявити як співачка? Ось так, як тобі би зараз хотілося. Завдяки нашим хлопцям та дівчатам з ЗСУ ми маємо можливість концертувати. Я даю концерти. У мене нещодавно був сольний концерт, перший у Києві, в столиці нашої України. Але, звісно, ці всі концерти також благодійні, і частину коштів ми відправляємо на підтримку Збройним силам України, або я часто підтримую фонд «Я Маріуполь» для дітей-переселенців. Тобто це можливість співати, це можливість виступати на сцені, але це й можливість допомагати, і про це дуже важливо не забувати. Зараз концерти є, і декілька таких важливих моментів з цих концертів ми розуміємо усі. І, мабуть, кожен співак хоче зробити щось важливе. Тобто він звертається до своїх слухачів. Він своїми піснями може надихати і давати можливість людям не втрачати віру. І це, мабуть, найголовніше. Ось як тобі вдається спілкуватися з глядачем? Який він, твій глядач, слухач? І що ти говориш на концертах? У мене була така дуже цікава ситуація, яку я, напевно, запам'ятаю до кінця життя. У мене є пісня, яка називається «Сонце». Я її писала, коли хлопці звільняли Херсон. І я виступала перед дітьми з Маріуполя, і я розповідала їм історію написання цієї пісні. Що я написала її, коли наші хлопці звільняли нашу землю. І до мене один хлопчик підняв руку і каже: «А коли звільнять Маріуполь?» І ти стоїш на сцені, ти дивишся на цю дитину, і ці всі діти на тебе дивляться, ніби ти можеш їм щось сказати, ніби ти щось знаєш. І оце був найскладніший момент, коли тобі треба підібрати слова, щоб цій крихітці, якої забрали дім, пояснити, коли вона зможе повернутися до... Що там нічого не залишилось. Тому тут треба бути готовим до різних ситуацій, і важливо розуміти, що кожне твоє слово, воно може десь задіти, образити. І я завжди стараюсь просто 10 разів подумати перед тим, як щось сказати. І в цьому є складність, тому що зараз ми всі, всім важко, особливо людям, які залишилися без своєї домівки, залишились без своїх близьких людей. І тут треба бути обережними, кожен артист повинен дуже відповідально до цього підходити. Що ти плануєш далі? Чи є можливості в майбутньому поїхати, може, в іншу країну і показати своє мистецтво? Можливо, взяти участь у фестивалях чи конкурсах? Ось, може, ти хочеш кліп зробити до цієї пісні? От що ти плануєш?
Нещодавно, я, до речі, про фестивалі конкурси, я нещодавно виграла конкурс «Українська пісня», який проходив у Львові. Це для мене таке було якийсь момент Вітаємо тебе. великої радості. Дякую. І далі у мене концерти. У мене от у Чернівцях концерт 14-го числа. Що стосується закордонної діяльності, поки що не планую, оскільки в мене маленька дитина, я не можу так надовго кудись виїжджати сама. І взагалі зараз планувати дуже складно щось наперед. Я, звісно, напишу, у мене є матеріал на новий міні-альбом, який я збираюсь видавати десь у лютому, на початку березня, але все рівно забігати наперед не хочеться, бо живемо тут і сьогодні, тут і зараз. Так, зараз таке життя, бачиш. Ну і ось скажи, будь ласка, Ягода, ось як ти бачиш себе в майбутньому, чи будеш ти завжди співачкою, отой шлях, який ти обрала, чи він тебе не обтяжує, чи ти завжди будеш з піснею? Я думаю, що без пісні мене б не існувало взагалі, тому що я пишу сама усі свої тексти. Я з дитинства закохана в літературу, в поезію, в музику. І без неї я не уявляю свого життя. Мені здається, що якщо це від мене забрати, то життя втратить сенс. Кожна людина має якусь місію на цій землі. Вона чимось надихається, щось несе, щось творить. І для мене музика це власне про творіння, тому не уявляю себе ніде інакше. Ну, все твоє і все, так? Ти Так, так. більше не замислювалась стати на інший шлях, тільки такий, тільки співати. Тільки такий, так. Я вчилась на журналіста, це було бажання моїх батьків, таке дуже велике. Але все ж таки я є там, де є, тому тут без шансів. Тут без шансів. А з приводу життя ось співаків непросто зараз усім, звісно ж, але співак він раніше заробляв от саме з концертної діяльності. Як тобі зараз? Як живеться? Зараз дуже тішить, що усі починають говорити про роялті, і співаки мають кошти, власне, зі стрімінгових платформів і так далі. Але що стосується, зрозуміло, корпоративної діяльності, концертної діяльності, вона зараз йде набагато, набагато складніше. І залишається лише вірити і надіятися, що все це зміниться, коли завершиться війна. Ну що ж, Ягода, ти знаєш, хочеться побажати тобі успіхів у тому, що ти робиш, щоб твоя кожна пісня приносила в першу чергу тобі внутрішнє задоволення і бажання робити далі, працювати над новим контентом, щоб у тебе взагалі все складалося. Дякую, дякую велике. А я усім хочу побажати якомога швидше мирного неба над головою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і бережіть кохання, бо це дуже важливо. А не до кохання, нехай залишається тільки у моїй пісні. Ягода, ну скажи, чому ж не до кохання? Ото наостанок, знаєш, таке вже питання для тебе одне. Не до кохання, тому що воно кохання це завжди про світло. Це завжди про щось взаємне, про щось дуже-дуже надихаюче. А коли кохання тебе з'їдає, коли воно тобі приносить біль, то це не до кохання. Ну, я сподіваюся, що в твоєму житті більше ніколи не буде цього недокохання, і в житті кожних Дякую. людей, які тебе послухали і які зрозуміли, про що ти хотіла донести, щоб вони розібралися одразу в тому, що відбувається з ними, і не Так. допускали саме таких стосунків, про які ти пишеш. І дуже хочеться, щоб ті соціальні теми, які ти виносиш, про які ти вмієш говорити і співати, звичайно, щоб вони торкалися людей і приносили саме той результат, те очікування, яке ти вкладаєш в ці пісні. Дякуємо тобі. Дякую велике. Дякую вам. Співачка Па-па-па-па. Ягода сьогодні була з нами на зв'язку. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші відео ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.